Моє шанування, ви на YouTube-каналі Львів Медіа. Ми дякуємо вам за підтримку і за те, що ви з нами. Прохання, якщо ви ще не підписалися на наш канал, то, будь ласка, зробіть це, адже таким чином якісний контент від нашої команди побачить більше кількість людей. Сьогодні у нас гість студії – це Юрій Савчук, командир роти ударних безпілотників авіаційних комплексів 103-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України. Пане Юрію, дякую, що прийшли. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Пане Юрію, давайте почнемо нашу розмову із знайомства. Я вже про вас частково маю інформацію, але представимо вас нашим глядачам. Зокрема, як ви долучилися до територіальної оборони? Загалом, територіальна оборона – це новий рід військ. І коли розпочалася війна, я зеленого поняття не мав взагалі, що таке територіальна оборона. Загалом, як влаштовані Збройні Сили. Які структури, чим бригада відрізняється від батальйону, як цивільна людина, ніколи до цього не мав жодного відношення. Ну і відверто кажучи, косив від армії, тому що там до 12-13 рік, коли я закінчив університет, мені ця історія загалом не була цікава. І до 14-го року, коли почалася війна, тим більше. Вже після 14-го року в мене були певні патріотичні такі пориви вступити на службу в Збройні Сили. Але тоді в житті так склалися обставини, я тільки починав будувати свою кар'єру. І така життєва рутина, вона десь насправді теж піддався такому впливу, що війна – це десь там. Є люди, які воюють, я людина цивільна, можу бути більш корисним. Звичайно, я слідкував за тим, що відбувалося на фронті, вболівав, десь волонтерствував в міру своїх сил, можливостей і ресурсів. Але не зовсім серйозно, як і багато людей тоді, сприймав загрозу з боку Росії. І навіть станом на 24 число я не міг подумати, що Росія повалить таким величезним фронтом. Тобто я думав, що війна, якщо її розпочнеться, то це на східних теренах, будуть з зони розмежування, де зараз фронт зупинився, вони будуть пробувати продавлювати фронт. Але всі були в глибокому такому екзистенційному шоці з самого ранку, 4-5 ранку, коли ми всі зустріли війну з авіаударами по всій території України. Тоді я для себе зрозумів, що все, мені потрібно йти на війну. Прийняв для себе таке обдумане, свідоме рішення долучитися до лав Збройних Сил. Я звернувся в ТЦК, і мені сказали: хлопче, не до тебе зараз, тебе взагалі немає на військовому обліку, для чого тобі це потрібно, ми займаємося комплектуванням бойових бригад. А тоді такий хаос був, величезна кількість людей бажали доєднатися. І я одну чергу відстояв, потім мені сказали: не до тебе, бойові бригади, приходь завтра. 25 числа я прийшов знов в ТЦК, мені сказали: ось тут є територіальна оборона. Там же на Батуринській був штаб територіальної оборони 103-ї бригади. На той момент я не розумів, чим територіальна оборона, чи це ЗСУ, чи це не ЗСУ. Мені було важливо долучитися хоч десь і розпочати якийсь процес навчання і підготовки чим пошвидше. Тоді вже я для себе почав розбиратися, що ТРО – це теж ЗСУ, окремий рід військ, це добровольці, які, як воно мало би раніше бути, вони без відриву від виробничого процесу, де люди працюють, живуть своє нормальне життя, сплачують податки і їздять там на збори, мають свою військово-облікову спеціальність. І у випадку якихось активних дій вони стають до лав у свій підрозділ вже більш злагоджені. Просто ця історія, вона не втілилася, бо не вистачило часу на реалізацію територіальної оборони в такій задумці, як вона планувалася з самого початку. І тому наспіх бригади, батальйони територіальної оборони були укомплектовані і відправлені на фронт виконувати такі самі задачі, як і механізовані, як і професійні військові. До 24 лютого ким ви були в цивільному житті? Чим ви займалися? В цивільному житті я, можна сказати, звичайний львівський айтішник. Я працював проектним менеджером в айті-компанії. Мав хорошу роботу, хороший відпочинок, багато подорожував. На дозвіллі займався музикою також. І провадив таке львівське, галицьке, снобське, таке обивательське життя. Моя близька людина служить у вашій бригаді 103-й. Вона каже: ну, я раніше там за кордоном подорожував, тепер по Україні відкриваю для себе Україну, східну частину нашої держави.
Десь так і є. Я також ніколи не був на Луганщині до того. Мені трапилась можливість і на Луганщині ще деякий час повоювати, тому що я не чекав, поки 103-ю бригаду перекинуть на напрямок. Я і не знав, чи це відбудеться. Я добровільно перевівся свого часу в 111-ту бригаду і деякий час воював там, в батальйоні. І потім так склалося обставини, що я повернувся назад. Але я був вже на Луганщині, це Донеччина також, потім Куп'янсько-Балаклійська операція, де 103-я бригада брала активну участь, одною з перших форсувала Сіверський Донець, і потім це дало можливість розвинути плацдарм там, наступі на Лиман, це звільнення Ямполя також. І потім, власне, бригада більше ніж півтора року стояла на обороні Харківського напрямку, це Куп'янсько-Сватівський напрямок. Ви вже згадали про безпілотники. Зараз на вихідних, точніше, у вас відбулася зустріч з львів'янами. Я так розумію, що шукали побратимів, які готові долучитися до звільнення України за допомогою безпілотників. Правильне формулювання речення? Чи трошки не так? Правильне формулювання. Основний акцент зустрічі він відбувався на тому, що ми намагалися пояснити громаді, як влаштована служба в Збройних силах, зокрема в нашому підрозділі, які існують вакансії. Це не тільки в безпілотних авіаційних комплексах, це також і радіоелектронна розвідка, це також в розвідуваних підрозділах неударних, безпосередньо, які займаються розвідкою переднього краю. Це оператори і крила дальньої розвідки, так само оператори Мавіка. Це найбільш така проста точка входу для того, щоб опанувати так перший свій безпілотний авіаційний комплекс, який, в принципі, можна освоїти на базовому рівні за декілька днів і вже приступити безпосередньо до виконання задач. І ми намагалися пояснити людям, як, власне, влаштована служба, як відбувається процес найму від рекрута вже до виконання безпосередніх завдань, що які складнощі відбуваються, як загалом процес найму, як підготовка відбувається. І десь розвіяти певні міфи і страхи в людей, які ще не наважилися зробити свій вибір. Адже ми всі розуміємо, що воювати будуть всі. Просто хтось буде воювати в 103-й бригаді в безпілотних системах, а хтось буде воювати через рандомний випадок. Тобто на волю, можливо, в ТЦК, а можливо, десь в окопі, і там теж потрібно воювати. Але поки у вас є можливість приймати рішення самостійно, виважено, чого не було у нас. Тобто ми просто йшли, куди візьмуть, бо ми розуміли, що треба стати зараз на оборону країни. То зараз можна вибрати професію. Знаєте, це доволі таке філософське питання. Якщо ви про це говорили з людьми, то я у вас і запитаюся, бо як подолати найбільший страх, а саме загинути? Ну, люди ж в більшості чому бояться йти служити? Не тому, що вони не хочуть там, знаєте, позбутися якихось комфорт цивілізації, теплого ліжка, гарячої ванни, а тому, що люди бояться бути вбитими, покаліченими чи попасти в полон. Ну, філософське питання, звичайно, всі люди бояться загинути, і це нормальний страх. Це, власне, те, що не бояться загинути тільки божевільні і або психічно хворі люди. Страх – це нормальна річ. Питання в тому, що яке я собі ставлю, це я все одно загину. В будь-якому випадку ми всі помремо. Але питання, при яких обставинах і умовах, ти можеш загинути або щастю, і навіть на полі бою, або ти можеш загинути як боягуз, людина, яка відкосила від служби, відкосила від свого конституційного обов'язку захищати цю країну, і загинути просто як нікчема. А можеш загинути. Це найкраща смерть, яку можна отримати, це на полі бою, напевне. Тобто вірячи в ці ідеали за свободу. Ну, в першу чергу, це за свободу. Українці, як нація вільних людей, це я вважаю, що це за честь загинути за високі ідеали і за свої цінності. І питання з приводу м'ясних штурмів, які люди бояться, це така річ, яку розганяють швидше ЗМІ, ніж вона є насправді. Звісно, що через те, що армія масштабувалася за дуже короткий термін
там в 5 разів, можливо, там досягає зараз 1 мільйона, неможливо на всіх рівнях забезпечити відповідну якість підготовки, якість командного складу. І це є великий виклик для армії. І навіть те, що вже ведеться дискусія, і це все висвітлюється в ЗМІ, громадськість піднімає ці питання, воно вже говорить, що відбувається певний поступ. Відбувається поступово, важко, певні кадрові зміни. Армія оновлюється. Навіть цей факт, що такі абсолютно далекі до повномасштабної війни цивільні люди, як я, зараз вже командую ротою, вже говорять про певні зміни. Тому що я з приводу свого підрозділу, я можу сказати, що ми не допускаємо халатності, ми підходимо до задач виважено, планомірно. Звичайно, основна задача для військового – це керуватися статутом, виконати наказ, це все важливо, це все потрібно робити, але для цього в тебе є час, щоб спланувати задачу, навіть якщо його дуже мало. І ти або можеш займатися плануванням і вижити, або довіритись на долю випадку і в результаті якби зазнати краху. Але це... До чого я веду, що правильні практики нам потрібно культивувати, поширювати, і зараз все доступно. Зараз не так, як було на початок війни. Є хороше навчання, є толкові командири, які стаються більш медійними і формують цю сучасну майбутню українську еліту, не побоюсь цього слова, якби людей, які пройшли війну, вони мають голову на плечах, на яких рівняються діти. А розкажіть більше про вашу роту ударних безпілотних авіаційних комплексів. Основне завдання – це? Конкретно наша рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Чорний стриж» – це внутрішня наша назва така. Основна задача, вона дуже проста в формулюванні, але дуже складна в реалізації – це виявлення, розвідка противника і нанесення вогневого ураження. Це розвідці противника? Не, це розвідка, тобто завдання для роти виявка. Це розвідка і виявлення противника і нанесення вогневого ураження противнику живій силі, особовому складу противника. Це під час наступальних дій, так само і при оборонних діях. Там ми відпрацьовуємо по ворожих ВОПах, РОПах, складах, БК, скупченнях техніки особового складу. Це виявлення і нанесення вогневого ураження. А крім це того, основні завдання, які виконують ваші оператори, чи ще є додаткові? Це вершина всього. За цим всім стоїть величезний плац роботи. Це по логістиці. Потрібно на чомусь доїжджати на позиції. Потрібно собі підготувати позицію. Це і копання. Тобто пілоти самі, вони також задіяні в тому, щоб облаштовувати свої позиції. Маскування – це технічне забезпечення, це підготовка самих дронів для того, щоб вони стали з цивільних ударними. Загалом в роті ми розділили це все по декількох напрямках. І це хороший кейс по організації власне процесу, що є люди, які... Розділена праця. Є люди, які займаються виключно підготовкою боєприпасів. От їхня задача полягає в тому, щоб різного калібру, різної потужності, типу осколки, фугаси і, чи кумулятиви для техніки, підготувати БК. Є люди, які займаються обльотом дронів, це програмуванням дронів, також роботою з частотним діапазоном, з передавачами, приймачами, з антенами, з ретрансляторами, це радіообладнання, яке використовується для управління безпілотними комплексами. І безпосередньо є одиниця екіпаж, яка здійснює бойове чергування і займається застосуванням. І основна задача всього підрозділу, щоб в тих бойових екіпажів, ударних екіпажів, вони були мотивовані, вони були відпочивші, вони розуміли, мали чітку задачу, вони мали боєкомплект. Це сили і засоби. Власне, в армії це дві такі, між двома
балансується між двома речами, такі сили і засоби. От в мене, як в командира, є сили – це люди, засоби – це ресурс, який я можу використати. Так по-простому. Якщо говорити, ну, я знаю, що не люблять екіпажі, коли їх називають дрончиками, але це вже щось таке, знаєте, людська назва прив'язалася, напевне. Але чи беруть участь в штурмах дрончики? Якщо дронщики беруть участь в штурмах, то тільки в нашому випадку виключно виконуючи свої основні задачі. Тому що це в будь-якому випадку нанесення вогневого ураження противнику. Це чи при оборонних діях воно має один характер, коли ворог суне на тебе, коли відбувається, виходить група штурмувати або на техніці, десантується десь, і твоє завдання не допустити ворожу техніку і піхоту до наших позицій. Власне, зберегти нашу піхоту. Тобто не дати ворогу просунутися занадто близько до наших позицій. Тобто виявити його на підступах і тоді його вже знищити. То при наступальних діях воно носить дещо інший ефект. І дрони, в даному випадку ударні дрони, це лише один із засобів наряду з артилерією і іншими вогневими засобами для того, щоб під час штурмів там, визначених ворожих позицій завдати настільки максимально вогневого впливу, щоб або знищити вже особовий склад противника в їхніх ропах, вопах, вогневих позиціях, або завдати настільки максимальної шкоди їхнім там, бліндажам, окопам, рознести там все, щоб наша піхота просто могла потім, штурмова група, зайти туди з мінімальними втратами і мінімальними ризиками для себе. От вся різниця, просто десь в такій специфіці і інтенсивності, мабуть. Я хотіла уточнити такий момент, чи мені здається, що дронів, так само як і боєприпасів, ніколи не буває достатньо. Саме так. Але наскільки забезпечує вас держава і волонтери? Чи тобто все-таки? Коли історія з дронами тільки починалася і впровадження в наших підрозділах, то, мабуть, майже більшість всього це було волонтерство. Угу. Тому що держава – це складний бюрократичний механізм, який важко запустити десь закупівлями, контрактами, сертифікаціями і так далі. Тому це все носило волонтерський характер. Десь хтось дістав якийсь дрон, Autel, Mavic, і це Mavic ще раніше навіть взагалі мало було. Тобто Autel Evo 2, такі простіші дрони, які застосовувалися. Це волонтерська історія. І як тільки воно почало показувати свою ефективність, тому що дешевим дроном ударним, ми говоримо про ударний FPV, там за $500 можна уразити танк, який коштує дорого, і повністю його знищити, тоді воно почало вже підхоплюватися десь державою. І я скажу так, що за рахунок того, що наш підрозділ показує певну ефективність і користується вже певним авторитетом, у нас є регулярне, скажімо так, забезпечення дронами. Наразі засобів більше, ніж людей, тому ми проводимо активно рекрутинг, тому що є дрони, є пульти, антени, засоби. Ви унікальна в цьому випадку. А людей бракує. Тобто в нас регулярно наші розрахунки працюють, але в нас є ще засобів, щоб ще забезпечити декілька розрахунків там, ну, і більше, щоб вони могли ефективно використовувати задачі, виконувати задачі. А як ви бачите, ну, ми мали минулого тижня інтерв'ю з нашими захисниками з 24-ї бригади, та, і теж зачіпали тему безпілотників, вони зараз в часовому яру знаходяться. І вони нам сказали про те, що якщо були бої, коли були бої за Бахмут, ми мали перевагу в тому, що в нас було більше безпілотників, ворог тоді тільки, що називається, в нас вчився. А зараз у них це настільки масово, у них це поставлено на державний потік, виготовлення, і більше в них навіть і оцих нічних безпілотників, і це дуже тяжко пересуватися. Як ви бачите, безпосередньо там, де зараз ваша бригада, ваша зона відповідальності, чи теж там в противника більше безпілотників, і чи справді вони від нас навчилися? На жаль, треба констатувати. Я не скажу, що вони в нас навчилися, але вони просто так мімікрують, мабуть, і намагаються кількістю перевершити якість. Ну, звісно, що вони рано чи пізно за рахунок кількості вийдуть на певний рівень якості по застосуванню, але так, кількість застосувань ворожих дронів, вона постійно зростає.
все, звісно, залежить від конкретних пріоритетних для противника напрямків. І є з чим порівняти. Раніше в нас, ну, на Куп'янському напрямку, де була бригада, певний час в нас була, мабуть, повна домінація. Хлопці вилітали, регулярно знищували техніку, живий особовий склад ворога. Пізніше почались поодинокі випадки застосування противником дронів. І там, мабуть, вже зимою повністю противник, мабуть, почали працювати відповідні навчені групи з доволі хорошою якістю дронів і почали застосовувати на нашому напрямку. І це відбувається масово і кожного разу більше. Тобто противник також вчиться на своїх помилках, експериментує з частотним діапазоном, використовує теж ретранслятори. І для того, щоб збільшити дальність, стійкість зв'язку при використанні дронів. І в подальшому війна буде так і розвиватися. Це буде війна технологій, хто кого переграє. І тут в противника, мабуть, набагато краще, ніж у нас, варто відзначити організовані засоби радіоелектронної боротьби. Mm-hmm. Тобто ми постійно шукаємо можливість прилетіти їхні засоби РЕП, змінювати частотний діапазон. Тому що дуже важко концентровано на певній ділянці закрити всі частоти. Або щоб РЕП працював постійно. Тому ми, власне, шукаємо коридори прольоту для себе, для того, щоб поражати противника. То в нас ми набагато більше, на мою думку, відстаємо в засобах радіоелектронної боротьби порівняно з противником. Тут не тільки мова про дрони, це працює в комплексі. Тобто застосування дронів і захист від них, вони йдуть нога в ногу. І як тільки ми придумаємо якийсь новий спосіб, як обходити, перейдемо на інші частоти, збільшимо дальні сигнали і так далі, то противник адаптується за деякий час до того, бо так вже було раніше. І це створить для нас новий виклик. Так само і в нас. Як тільки ми почнемо впроваджувати якісь ефективні рішення по радіоелектронній боротьбі, противник теж почне експериментувати. І тут хто кого. Багатьох людей склалося враження, ну раніше принаймні так було, що це як не комп'ютерна гра, безпечна, і всі хотіли стати дронщиками. Вибачте, я знаю, що це не люблять військові, коли так називають. Але це ж, ну, щоб людина знала, що її чекає, якщо вона хоче долучитися до безпілотних систем. Це важка праця, це дорого, багато обладнання, багато проб і помилок, щоб сформувати боєздатний екіпаж. Там ударних FPV потрібно там від 3 місяців до півроку, там, згідно спостереження, який зможе ефективно вже виконувати задачі. Можливо, швидше, але це радше винятки, ніж правило. Це навчальний центр, це спеціалізована підготовка, потім злагодження роботи з більш досвідченими екіпажами і потім вже самостійна робота. І якщо існують в когось ще міфи відносно того, що це безпечно, то ні, це небезпечно. Це складно, це важко, крім того, ти завжди ризикуєш, тому що в тебе обладнання має радіовипромінювання. Ми, звичайно, це мінімізуємо, злітаємо на меншій потужності, поступово збільшуємо потужність радіовипромінювання, але у ворога завжди є можливість запалангувати точку взлету також, і це ризик. І цей ризик, з яким потрібно, власне, ну, працювати. Тому що це аналоговий сигнал. Більшою мірою FPV зараз використовується на аналоговому, незахищеному цифровому аналоговому сигналі. І можна виставити будь-яку антенну на приймання і бачити картинку того, хто летить. І за певний час, якщо нехтувати певні правила безпеки, можна засвітити свою точку взлету і отримати туди пакет градів, наприклад. І противник не пожаліє пакету градів для того, щоб знищити розрахунок. А це пакет граді може відпрацювати доволі на такій дальній відстані, скажімо так. Дивіться, ми так зараз про це відверто говоримо, що розлякаємо, напевно, всіх охочих долучитися до ЗСУ. Але мені в нашій приватній розмові ви казали про те, що не всі, хто виявляє бажання, потім потрапляють до вас безпосередньо в руки. Чим це пов'язано? Це пов'язано, ну, існує багато і об'єктивних, і суб'єктивних критеріїв, за якими ми вибираємо людей. Ці люди мають бути, в першу чергу, близькі нам по духу і мати стійку мотивацію для того, щоб знищувати противника. Це основна умова. Тобто, неважливо, який в тебе є досвід, бекграунд, які навики в тебе зараз є. Якщо ти розумієш, що основна задача твоя – знищувати противника в тій всій ієрархії задач,
тоді ми можемо продовжувати розмову. На жаль, я зіткнувся на співбесідах з багато з людьми такого характеру, що які хочуть знайти собі гарне, безпечне місце. І вони не хочуть знищувати ворога, а хочуть знайти безпечне і гарне місце. І яка би ця людина не була кваліфікована і розумна, нам, на жаль, не по дорозі. Ну, принаймні, не в моєму підрозділі. Вік має значення? Насправді, ні. Вік має значення тільки для того, що молодшим людям простіше запам'ятовувати, освоювати і вчитись. Але є випадки, коли старші люди за 50 років, вони також добре справляються. Але тільки через те, що в них є цей майндсет, це спрямованість мислення на те, що я воюю, я хочу знищувати ворога. Це така фундаментальна засаднича річ, яку я там навіть не прошу, а вимагаю. І формую цю культуру в підрозділі. Тобто в нас відсутні такі речі, як нарікання на те, чому я воюю, а інші не воюють. Екіпажі, вони з гідністю і щастю сприймають свою роль і функцію. Вони пишаються тим, що вони знищують ворога. І вони, і звичайно, що в нас є внутрішні жарти, якісь про демобілізацію, і такий військовий гумор, він присутній. Але нарікання на те, що коли це все закінчиться, немає. Кожен розуміє, що з новою знищеною ціллю противника ми наближаємо нашу перемогу. Найдорожча ціль, яку вдалося знищити за ворожа за допомогою безпілотника? Ну, мабуть, тоді, коли рота тільки сформувалася на початку листопада, найдорожчою ціллю, це перша ціль такого характеру ЗРК «Тор», яка була знищена нашим екіпажем «Крила до пекла», який існував ще до моменту формування роти. Та це було багато де в ЗМІ, тому що це перша найдорожча ціль, знищена FPV-дроном. До того хлопці уражали, ще один ЗРК «Тор» не до кінця знищили. Вартість від 24 мільйонів доларів і більше. Мабуть, я просто вже не пам'ятаю цього. Так, на цьому. Але це не все. Тобто це тільки поклало початок на цілої серії ряду знищеної техніки противника і особового складу. Там, не вдаючися в конкретні цифри, це сотні одиниць автомобільної техніки, це артилерійські системи, міномети, це гради, град БМ-21 цих знищених, це танки, це МБТР, це мотолиги, командно-штабні машини, РЕП. Мабуть, в хлопців є така ціль, або вони шукають можливість, скажімо так, уразити за допомогою FPV вертоліт або гелікоптер ворожий. І одного разу вони були дуже близькі до реалізації цієї цілі, але, на жаль, так не сталося. Тобто зараз мрієте знищити ворожий вертоліт або гелікоптер? Саме так. Тому що вже все решта, якби з номенклатури техніки, можна сказати, ворожою, тобто є в колекції. Рекрутингового центру 103-ї ще немає у Львові, але от людина захоче до вас доєднатися. Як у вас знайти, як прокомунікувати, аби потрапити до вас, для першочергово на співбесіду? Для того, щоб нас знайти, слідкуйте за нами в соціальних мережах. У нас там активно відбувається, особливо зараз ми почали цю рекрутингову кампанію власними силами. Все впирається тільки просто в наявність dedicated людей, тобто які конкретно будуть займатися там рекрутингом для нас. Тому наразі це покладається на плечі командирів, тому ми проводили такі зустрічі, яка відбулася вчора, для того, щоб відбирати якісний, в першу чергу, особовий склад. А якщо людина вам напише у Фейсбуці, без проблем, я Іван або Іванка і хочу до вас доєднатися? Відреагуємо. Можливо, це не буде швидко, тобто потрібно набиратися терпінню. Загалом, тому що запитів може бути багато, а бойові задачі з нас ніхто не знімає. Це роблять все одні і ті самі люди, тому, можливо, прийдеться почекати. Але я зазвичай, мабуть, на 90% всім намагаюся відписувати, або це делегую комусь своїх помічників, заступників, конкретно, що стосується роти. Справа не тільки в роті, мова йде також і про батальйони, де ввели взводи ударні, і туди теж потрібні пілоти, як і пілоти-розвідники, так і ударні пілоти. І ми будемо реагувати і проводити. Процес виглядає так. Коротенька співбесіда. Якщо людина нам підходить, це відношення або рекомендаційний лист. Пізніше ми спрямовуємо в рекрутинговий центр, де вже безпосередньо рекрутер, який працює в наших інтересах.
А ми зараз бригада, яка в пріоритеті для комплектації знаходимося, тому проблем потрапити саме до нас не буде. Звичайно, я всім бажаючим говорю про те, що найстовідсоткова така ймовірність потрапити конкретно в обраний підрозділ – це контракт. Угу. Тому що по мобілізації, як тільки ти стаєш частини Збройних сил, тебе наказом, згідно відповідно, вже з навчального центру можуть кудись перекинути, де на той момент буде більш гостра потреба, назвемо це так. Але якщо ти підписуєш контракт, ймовірність того, що ти потрапиш в цей підрозділ, вона майже 100%. Тут варто зважати на те, що контракт, люди бояться чомусь контракту, але контракт, він зазвичай підписується до оголошення демобілізації, і швидше тебе не відпустять швидше, ніж мене, наприклад. Тобто, хоча я також зараз вже є на контракті до демобілізації. Тому що в першу чергу відпустять людей, коли, якщо ця демобілізація буде, тих, які служать ще до 24-го, потім ті, хто з 24-го. Тому ця історія на роки. І люди, які йдуть, вони мають розуміти, що чи по мобілізації, чи по контракту, умови майже ті самі будуть. Але по контракту в тебе є майже 100% ймовірність потрапити в конкретний підрозділ. Ну, але тут, якщо ми вже говорили про мобілізацію, демобілізацію, напевно, і відсутність конкретного терміну служби теж сприяє на цей процес, що люди не так активно долучаються до Сил оборони. Мабуть, так, але для того, ще раз повторюю, я вже раніше про це говорив також, що щоб говорити про демобілізацію, нам потрібно говорити про мобілізацію. І як тільки ми забезпечимо цей дефіцит особового складу, який зараз формується в бойових бригадах, це дозволить нам мати можливість для ротацій, відновленню, зміни особового складу, який вже роки сидить в окопі, виконує задачі. Це дозволить нам тоді говорити про демобілізацію. До того часу, поки в нас є гострий дефіцит кадровий, ми не можемо дозволити собі такої розкоші, як демобілізація. На жаль, це потрібно прийняти і виходити, власне, з того, що воювати, війна буде тривати довго, так чи інакше, в активній фазі, в пасивній. З'явилося свіже соціологічне дослідження. В принципі, українці готові до тривалої війни. Зараз я знайду точніші дані стосовно цього, але тут такий момент, і це вже не одне соціологічне дослідження, це підтверджує, що в принципі більша половина українців готові до переговорів з Росією. 57% українців готові до переговорів з Росією задля досягнення миру. Водночас 66% українців вважають, що Україна має повернути всі свої території до 2014 року, тобто в межах кордонів, прописаних Конституцією. І я мушу зачитати, що це дослідження стало можливим завдяки фінансовій підтримці Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку Швеції. Польові роботи проводилися Київським міжнародним інститутом соціології з 8 по 25 травня 2024 року. І опитали телефонним інтерв'ю понад 2,5 тисячі людей. Для вас оця цифра, що українці хочуть переговорів, а з іншої сторони не готові поступатися територіями. Про що воно свідчить? Ну, це свідчить, мабуть, про емоційне сприйняття нашим населенням, події, які відбуваються. Тобто не можна одночасно хотіти переговорів. Ну, взагалі, як можливі переговори, при яких умовах? Якщо Росія декларує свої наміри на повне знищення України як державності, як на інституційному рівні, що такої держави, як Україна, не існує, це фіктивне утворення. Ми маємо це прийняти, як можна вести переговори на такому рівні. І бажати одночасно відновлення територіальної цілісності 91-го року. Цього неможливо. Але влада повинна про це говорити, тому що ми маємо брати в розрахунок не тільки внутрішню аудиторію, а ще й наших партнерів і загалом, як це сприймається в геополітичному контексті. Тому що, щоб ніхто не зміг нас звинуватити в тому, що ми не хочемо закінчення війни. Ми хочемо закінчення війни, але ми хочемо закінчення війни на наших умовах. А це повне повернення територій. І влада мусить говорити про переговори, але я не вірю в можливість проведення переговорів в найближчий час. То для нас наразі основна задача – це стабілізувати лінію фронту, це оборонні дії.
зараз. І набрати, вибачте, те, чим ми і займаємося. Набрати, навчити для того, щоб, можливо, в майбутній перспективі колись ми станемо більш навчені, більш модернізовані, більш забезпечені і таки відновити вже правильно, тобто з правильним плануванням, не піддаючися. Дуже погано, коли армія або військові піддаються на маніпуляцію чи тиск з боку суспільства, і або мають відповідати очікуванням, які є в народу відносно швидкого повернення територій. Це те, що зіграло з нами злий жарт. Людей було маса очікувань з приводу контрнаступу. 25. Військові десь на це повелися, відбулися певний ряд невдач, і оце розчарування. Але військові і тоді вже розуміли, тобто можливість або неможливість цього. Тим не менше, десь певний суспільний тиск сприяв цьому. І маємо такий результат, який маємо. Тому наступного разу ми маємо бути більш готові, більш зібрані, більш приховані в своїх намірах. Не йти просто в лоб на південь, можливо, зробити якийсь ряд інших дій. Як це там казали, війна – це маневри? Так, є такий жарт. Тому десь так. Тому нас чекає піт, сльози і важка праця в тому, щоб вигравати цю війну. Ви зараз, на вашу думку, ситуація на фронті, нам треба, так як ви сказали, стабілізувати десь там. Зараз складніше, ніж в 22-му, але розширю своє питання в контексті настроїв суспільства. Тому що в 22-му були черги, ви один з тих, хто стояли під чергами. Українці не були готові до переговорів, хоча ми всі десь, напевно, розуміємо, що якось вони деколись мають, напевно, відбутися. Зокрема, в контексті того, що Росія має нам виплачувати репарації. Але зараз ви, як бачите, складніше? Складніше, де? На лінії зіткнення? Так. Військові це трохи по-іншому відчувають. Тому я можу сказати, якби тільки з приводу себе. Так. Мабуть, особисто мені простіше, тому що ми дуже багато чого вже пережили там. І від обстрілів, і від оборонних дій, і наступальних, яких ми мали можливість брати участь, і 103-я бригада також. Ми просто планомірно щодня намагаємося робити свою роботу. І намагаємося в цьому вдосконалюватися. Мабуть, легше, тому що це вже досвід. Угу. Якщо ти проходиш, напевне, перший рік інтенсивних бойових дій, умови, обставини, які складаються, це все для тебе нове. І то вже на третій рік ти багато чого розумієш, ти з більшим внутрішнім прийняттям ставишся до речей, ти розумієш, на що ти можеш впливати, а на що ти не можеш впливати. І фокус, власне, на тому, що ти можеш робити, і те, на що можеш впливати, він дозволяє, якби тобі тримати себе купи, так би мовити. Тому що, ну, якщо впадати, якби піддаватись маніпуляціям, там, то, що розганяє марафон і новини, і цивільні люди також, то ми так війну не виграємо. Тому є чіткий фокус, є зрозуміло, хто противник. В тебе ж кожен день починається з того, що в нас там по розвідці, які в нас планові цілі, працюємо. І ти розумієш, що до перемоги ще дуже далеко, але кожен дрон, який випущений в сторону противника, наближає тебе до цієї перемоги. І від цього стає легше. Що для вас означатиме перемога? Якою ви бачите перемогу? Теж таке філософське складне питання. Я думав багато про це раніше. І для мене перемога – це не тільки закінчення бойових дій будь-якою ціною, там навіть втратою території. Для мене перемога – це ми вже перемогли, тому що ми зберегли Україну як державу, вона політично не розпалась. У нас працюють інституції, там сплачуються податки. Як-не-як працює економіка. Також є ряд проблем, але ми Україну зберегли. Це важливо пам'ятати. Це вже величезна перемога, що ми можемо тут зараз знаходитись у Львові, спілкуватися і обговорювати якби формат майбутньої перемоги. Або те, якою вона може бути. Це вже перемога. У нас могло цього не бути. І українці цього недооцінюють. Тобто, якби Київ впав, все. Якби на тому можна, ми би були десь в підпіллі, воювали багато, уряд, набагато так, більше, набагато було б репресованих, знищених, закатованих і так далі. Українці цього недооцінюють, тому це вже перемога. І для мене особисто перемога – це Україна як сильна,
нація успішна, тому що нам нічого не бракує, ні ресурсів, ні розумних голів для того, щоб процвітати. Це процвітаюча Україна майбутнього, сильною економікою, сильною армією, зі зрілим громадянським суспільством. Пане Юрію, я вам дякую, що прийшли до нас на інтерв'ю. Якщо ви захочете долучитися до 103-ї бригади, а саме до протиударних безпілотних авіаційних комплексів, пишіть Юрію, я розумію, у Фейсбук. Так, можна у Фейсбук. Ми залишимо посилання на сторінку під описом до цього відео, аби було простіше. Нагадаю, Юрій Савчук, командир протиударних безпілотних авіаційних комплексів 103-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України, був гостем студії «Львів Медіа». Дякую. Дякую вам.